як кажуть тут. І ми приїхали у гості до мяне. Так, пожадана, конечно, менш тупіць, але гэта як атрымаецца. Добра. Гаворка пра гаворкі. Прывітанне, з вами Максим Хлябец. І я Інна Хоміч. Мы вярнуліся з летніх вакацый і зноў записываем перадачу «Гаворка пра гаворкі». Сёння мы у вёсцы Зянькі Каменецкага района і прыехалі мы, каб Выбирати картоплі. Менавіта картоплі, а не бульба, ужываюць тут. Ну, запазычылі мы гэтае слово з польскай мовы, картофель, а палякі запазычылі з нямецкай, а немцы з італьянскай, дзе тартуфала, гэта труфель. Менавіта праз падабенства бульбы з гэтым грыбом мы і атрымалі гэтае слово. А прыехалі выбіраць мы сюды да шаноўнай Гандзі Зянчук, ці бабы Гандзі. І вось зараз мы да яе ідзем. Добрий день, баба Гандзя. Добрий день. Ну то що, готові купати картоплі? Готово. Ідемо зараз, будемо купати. І А ти будеш допомагати? обязательно, баба Гандзя. Тільки я що безпокоюся, чи не рано, начало сентября, тільки... Не рано. Але зато і погода хороша. Купати добре. Як будуть дощі, то вже купати нічого. Вимокне, начне гнети. Не в тим діло, в кошик наліпиться болото. Як його, і картоплі грязні, мокрі, а то сухенький. Кошик чистенький. Ну то пошлі. Що тут довго язиком молоти, правда? Знаєш, що сидить добре. І ти не хочеш. Але мусиш. Мусиш. То пошлі. Що мусиш, то мусиш. І як у вас картоплі? Як ви те оцінюєте? Добрі? Чи не вельми? Чи благії? Середні. Середні? Да. Раз кублю не є, значить нічого. То були одне свинюки, то вже були плохі. А так що середні. Ну що там, Максим, у тебе як урожай? я покуль не віду, що таке скоблюни, а так добрий урожай. Тут земля не добра, от там мене за хатою хорище. Але насамрэч мотикай давно не копав, з Мало дзяцінства. я картоплю ставила, роботники приїхали, Ага. молодих ставити. Да, поспішалися віти. Да. Ну, мені апошній цельний. О, давай мені помагай. О, ще два корчики. Давай. Пропустила Інна бульбину. То я на насильників ставила. Втомився. Ах. Ну що, у нас тут кветка. Закончили ми вибирати бульбу. Ну, принаймні, той невеликий кавалок, який баба Гандзя нам експериментально покинула, довірила. І тепер будемо перебирати те, що зосталося. Чи правильно він перебирає? Сюди якою треба кидати? Правильно, правильно. Правильно він робить. Сюди ми кидаємо якої? Ну, тут будуть і длинні, і великі разом з кублюни. Скублюне. Цікаве таке слово. Ну, відовочно, що утворилося від слова скабліть. Оце можна і на блини терти, отака його. Угу. А вже така середненька, то вже скублєти добре. Так, добре скублєти, тому і скублюне. І То вже есть- вони варяться хороші, такі саме середненькі, вони смачні. А великі не вельми смачні. Великі не вельми смачні, великі бувають дуплати. Там Дуплати? Всередині дупло, дирка буде. Так. Баба Гандзя все сама потлумачила. Діраві внутрі – це дуплати. Так.
Коли зеленая. А то зелена, то вже кулеч дрібненький йшла, свиню. Да. Свиньом, або ще кажуть тут свинюшки, свинячі картоплі. Бо раніше їх давали свиням, варили. Ну зараз свиней маль ні у кого нема, але по традиції слово зосталося. Дрібне або свинюшки. Свинюшки. Ой. Так, то скублюн. Ой, Він туди скоблю не кидає. так, ну помогу Максиму. Помагай. Потеркава піде малеї. Малеї. І все, і стали тут не дрібненькі. Ну. Усталися одне дрібненькі, які раніше йшли свиням, а зараз в компостну яму. Да. Перегнивати. Глубоко это, можно сказать, Некоторі смеется. люди то такими садять На пирогної. синички, такими маленькими. Цей кулець Сонін батько показав дурний той чоловік, хто великими садить. А агроном, он де був у нас, показав, треба, щоб насильник був не менший, як куратчий і цей. Угу. Того більший насильник, то більший і корч, Мгм. дужчий. Угу. То казав, що треба. Але я прошле літо садила мусить картопель зо 20 отакими оші меншими, а виросли хороші. Угу. Як виросте, то й з маленького виростуть. А колись люди те, що в Росію виїжджали в ту царську війну, то казали, як приїхали, то садили лупинами. Скублили картоплі, вон до зочками вже глуби удриже, лупина була товща. І так розводили картоплі. Коли не було що їсти. А Мгм. вже теперечка то хватає, а коли що ж приїхали, нема ниць. Угу. Десь за розгорець кошик картоплі вже убріже такого до товщого вершечка. І так садили. Да, і мусити в склеп не закладали, як зараз, а в ямки, правда, баба Ганзя? Ну, де в кого були склепно, бо ще своямки були, все купали на високому місці, вода не підходила. І вже такі ямки робили на великі картоплі, робили з окном. Награвалось окно. А маленькі, не маленькі, то вже там свиню. А на синички, то закривали ямочку, купали невелику і закривали наглухо. Її засипали. І не гнилі там картоплі? І там на насіння були картопля. Вже весною, як садять, тут скривають, перебирають і садять. А вже поскублюне, то вже приїде в ту ямку, достане мішок чи півтора, кілько там схоче. А після розходу я знов йде в ямку. Отаке діло було. Гаворка про гаворки. Ну что, на гэтым усё. Дзякуй, што былі з намі. Подписывайтесь на наши социальные сетки, ставьте нам лайки у Ютубе. Дасылайце нам аўдыо і відэа для інтэрактыўнай мапы Беларусі. А мы пакуль пойдзем пакаштуем бульбу, якую мы адкапалі. Да пабачэння. Пакуль. Ай, калішна было. Як першы раз. Вот.